своїх виборах, ми вирішили, що у нас з кожним разом всі є кращі кандидати, от, і ми будемо підтримувати тих кандидатів, яких вирощували 10 років в своєму середовищі, а не тих, яких нам нав'язували збоку. Іван Миколаївич, у списках ваших кандидатів депутатів до міської і обласної ради є представники Народного фронту? Я рахую, що в наших списках немає таких людей. Два питання, Іван Миколаївич. Портал «Букінфо» з чим пов'язане? От чистка влаштована напередодні цих конференцій, зокрема, ситуація з паном Скореком, прокоментуйте, оскільки чуток дуже багато в місті Чернівці. Це перше запитання. І друге запитання, як ви можете прокоментувати те, що фактично вся партія влади нинішня, все керівництво обласної ради, я маю на увазі не голову, а першого заступника, маю на увазі голову адміністрації Фещука, всі йдуть сьогодні в списки, які були в партії «Народний фронт», сьогодні йдуть по списках партії блоку Петра Порошенка «Солідарність». Дякую. Якщо почати з останнього, я хочу сказати, що «Батьківщина» зробила в свій час правильний вибір свій, що пішла на вибори до Верховної Ради самостійно, хоча із-за цього була якась у нас поразка, але зато ми вже не будемо відповідати ні за кого. А що стосується те, що вони йдуть разом, це знову відповідальність буде лежати на різних політиків, і ніхто ні за що не буде відповідати. Кожен буде тягнути кодри в свою сторону, і в кінці постраждають люди. Нехай люди на цей раз бачать, які інтереси, зрозуміють, які інтереси у цих політиків і для чого вони об'єдналися. Як політична сила, яка має авторитет у суспільстві, вони повинні були йти самостійно, висунути свою програму і, звісно, отримати відповідь від суспільства. А коли об'єднуються всі одні партії, заманюють людей очі, розум, і таким чином черговий раз Україна стає на ті самі граблі, які завжди у нас потрапляються на шляху в житті. А перше питання стосовно Скорейка, ви знаєте, завжди задають питання і Юлії Володимирівні, і мені на місцевому рівні про тих людей, які іноді мають якісь, тобто або відходять від нас, або зраджують нам. І є питання, які входять в компетенції керівництва і приймають ті чи інші рішення, передбачені статутом партії. Що стосується Скорейка, я особисто мав декілька розмов з ним, запропонував йому балотуватися по списку до міської ради, він відмовився. Також довгий час він знаходиться постійно по лікарнях, і в Києві, і тут. Крім цього, ви пам'ятаєте вибори до обласної ради по його рідному району, коли люди не віддали свій голос за ним, а коли він був головою адміністрації в Кіцмані, представлений батьківщиною, Майдан вимагав його звільнення, і він практично не міг приступати до роботи. Я думаю, що він відчув цю відповідальність і практично відмовився йти на цих виборах. Я не можу точно відповісти за нього, але разом з тим, у цей відповідальний час, коли виборче законодавство змінене, не є таке, як раніше, що голосували за список, а повинно бути, всі мають в партії рівні права, і кожен повинен показувати свій авторитет, то в такій випадку потрібно значно більше зусиль і роботи в міському офісі. І, напевно, на цей період часу було прийнято рішення, враховуючи його стан здоров'я,
замінити на більш сильнішої кандидатури. Ну, мова ж йде не тільки про балотування, але й про належність його партії «Батьківщина». Ну, він залишився у партії офіційно, відмовився. Він завжди бував на засідання кадрової комісії, неодноразово в присутністю всіх людей, свідків. Ви знаєте, я побачив десь в одній газеті короткий коментар стосовно того, що Скорейка не балотується у зв'язку з тим, що він був проти тих чи інших кандидатур. У нас і тому його відсторонили. Це не відповідає дійсності, тому що у нас всі члени кадрової комісії та голови районних партійних організацій виступали проти тих чи інших кандидатур, які були запропоновані. Ми приймали у свій офіс всіх людей. Ми не могли заборонити колишніх членів партії регіонів або колишніх нашим однопартійців, які нам зрадили, зайти у офіс і заслухати його звернення і прохання. Але коли ми все-таки вже остаточно проголосували за ту чи іншу кандидатуру, вже це було остаточне рішення. Це не означає, бо Скорейка теж на кадрову комісію винес декілька кандидатур, які в минулому були у списку тих зрадників, які були звільнені постановою президії партії. І ми їх, ці кандидатури не розглянули, не прийняли. Так що кожен член нашої команди має право своєї думки, висловлення своєї думки і приймати рішення колегіальне і відповідати за неї. Дякую. Ну, дивіться, я особисто на конференціях всіх рівнях районів брав участь і мав можливість об'їхати і Путильщину, і Сокирянщині. Я побачив, що всі ті об'єкти, які були розпочаті при уряду Тимошенко, і це школи, це дитсадки, це дороги, мости, знаходяться на тому самому рівні, як я залишив, будучи начальником служби автомобільних доріг тоді. Була зроблена колосальна робота. З 334 об'єктів 314 було здано в експлуатації. Решта об'єктів до сьогоднішнього дня нічого не робиться. Навпаки, руйнується, тому що вони не завершені. Вони не були завершені по технічних причинах. Фізично не можна було завершити, тому що там потужні споруди, і вони потребують як мінімум виконання робіт півтора року. Це одне питання серйозне, що ми повинні сьогодні розглядати розбудову інфраструктури, створити інвестиційний клімат в області, щоб до нас можна було залучити інвесторів із-за кордонів. Я знаю таких людей, які готові сьогодні вкладати кошти, запустити економіку. Ви знаєте, сьогодні дійсно всі заводи, підприємства закриваються у зв'язку з тим, що у нас немає можливості, людей не мають можливості купити ту продукцію, яку виробляють наші виробники. На експорт ми не можемо відправляти, тому що обладнання і умови не є ті, що вимагає Європа. Тому ми повинні інвестиційний клімат створити такий, щоб у нас були ті фахівці зарубіжжя прийшли і працювали у нас. Коли цього немає, звісно, ніхто не йде, бо бачить, що немає відповідальності у чиновників і у влади. Тому це найважливіше. Економіка сьогодні у нас, у держави і в області, практично знаходиться на грані краху. З цим потрібно займатися. Я також вичуваю позицію нашого лідера. Ви бачите, чим ми займаємося у Верховній Раді. Ви бачите, як ми боремося за зниження тарифів, як на тарифи на газ і на комунальних послугах. Сьогодні практично і всі комунікації по місту руйновані, ліфти не ремонтуються, двори нічого не міняється, ями
навіть уже пішоходам неможливо йти по вулиці, коли дощ йде, бо машина проїжджає, і зразу він з голови донизу облитий грязю. Це елементарні такі питання, які можна зробити на початку при мінімальних тих коштах, які є, а далі йти, далі скласти програму, щоб на кожний рік передбачати в кожному будинку відповідні кошти, державного бюджету в тому числі і за кошти інвесторів. І на очах за рік, повірте мені, що можна змінити ситуацію в місті і в області просто на очах. Ви подивіться в інших європейських держав, Румунія, Європа, Польща, як швидко там все міняється. Да, у них є проблема. Коли їм розповідають ті проблеми, які є у нас, вони просто беруться за голову. Не вже ви ще такі, отак, чи ці, у вас є ці проблеми. Тобто ми знаємо як, ми їздимо і за кордоном, ми маємо великий потенціал знайомих, які готові йти допомагати. Вам потрібно професіонали, своїх економісти, юристи, своїх професій, і разом ми багато що зробимо для цієї Буковини. Дякую. Дозвольте, якщо...